Давайте долучимо Святослава Павлюка, виконавчого директора Асоціації енергоефективні міста України. Пане Святославе, вітаю. Доброго вечора. Так, і от давайте, наскільки об'єктивне це підвищення на 11% вартості на розподіл газу на цю інфраструктуру? І чому в нас не доходять кошти на модернізацію дійсно інфраструктури розподілення на труби, на мережі, на про те, що ми говорили? Я би сильно розділив питання інфраструктури міської і інфраструктури газової, бо все ж таки це різні речі, і я би їх в одну купу не звалював. Облгази, котрі є оператором розподільчих мереж, вони постійно намагаються підняти вартість розподілу. Нагадаю, що на межі 2013 року вартість розподілу становила десь до 160 гривень, після чого вона поступово піднімалася в декілька етапів. Вартість розподілу на етапі десь 2019 року становила десь близько 500 гривень, потім вона була піднята до майже 1000, після чого вона зараз піднялася до 2500, потім була відкрутилася вона назад десь до 1500. Зараз облгази знову намагаються підняти вартість. Почасти вони аргументують з того, що я розмовляв з газовиками. Зрештою, ця вся викладка мала би бути виставлена на сайті НКРКП. Їхня аргументація, навіщо, ну чому вони хочуть підняти вартість розподілу. Почасти є якісь аргументи, тому що значною частиною цього тарифу є виробничо-технологічні витрати. Втрати того ж таки газу, тобто комерційні, некомерційні втрати. Вартість газу радикально виросла, і його треба звідти збирати, тобто облгази мусять його купувати відповідно для того, щоб компенсувати ці втрати в мережах. Також вартість матеріалів там труб виросла. Я погоджуюся з попереднім також доповідачем про те, що варто перевірити всю цю інвестиційну складову по облгазах за попередні роки. Це вартує того, звичайно. Але тенденція є така, що, по-перше, ростуть зарплати, по-друге, росте вартість газу, росте вартість матеріалів. І аргументи облгази завжди будуть мати, чому треба піднімати тариф. З іншої сторони, має бути довіра до таких їхніх аргументів і довіра до регулятора. А в мене така довіра на цей момент дуже обмежена. І от знову ж тут є пана дилема. Ну а те, що в нас тарифи нижчі зараз на сам газ, на інші комунікації, на електрику, нижче, ніж їхня або собі вартість, вартість загалом, так, економічно обґрунтована вартість, за якою мали би нам продавати. І скаржаться комунальники, що не додає їм або міста, або всеукраїнський бюджет те, що обіцяє. Тобто вони недоотримують. І в такому випадку, чи правда це, по-перше, ця ситуація, що недоотримують ці підприємства кошти за їхній товар? А друге, чи тоді вони можуть інвестувати в оновлення мереж, якщо там дефіцит загалом по сплаті за їхню роботу? Ми говоримо про газ чи ми говоримо про тепло? Давайте окремо, я розумію, що різна ситуація, то ви можете окремо говорити по кожному. Починаємо з газу, якщо там інші історії зовсім радикально, то тоді окремо. Газові мережі є в управлінні облгазів, вони більшості не є в їхній власності, вони є в управлінні, використанні в управлінні облгазів, і утримання тих мереж є умовою їхньої ліцензійної діяльності. Вони повинні це утримати з того тарифу, який є. Вони десь там щось ремонтують, щось не ремонтують. Є інвестиційна програма кожного облгазу, вона окремо затверджується кожен рік. Вона є досить детальна, вона викладається на сайті самого облгазу, її можна почитати. Наскільки вона виконується, я не знаю. Тобто там в кожній інвестиційній програмі там реально сотні положень, тобто вони по якихось газорозподільчих пунктах щось роблять, десь там по ГРП, по якісь мережі десь перекладають. Тобто за цим треба дивитися, це питання до регулятора. За цим регулятором мав би слідкувати. Чи він це робить, я не знаю. От я просто не можу стверджувати, що є детальний звіт і детальний аналіз виконання попередніх програм. Наскільки там не завищуються матеріали чи якісь такі моменти. Тобто я би залишив все-таки, міста не мають впливу на
діяльність облгазу, вони можуть максимум затверджувати частину інвестиційної програми. От і все. Та? Тобто, але безпосередньо цим займається, ну, з контролем за ними займається НКРКП, і це до них запитання. Міста мають вплив і відповідають за модернізацію іншої інфраструктури, яка стосується теплова інфраструктура, це виробництво, транспортування, розподіл тепла і води. Це те, на що міста впливають безпосередньо, тому що це фактично здійснюють цю діяльність в масі своїх комунальних підприємств, котрі є у підпорядкуванні міст. І от там з'являється проблема, тому що тарифи є на тепло реально заниженими. Вони дотовані міськими бюджетами, або через це, власне, через неможливість встановити ринковий тариф, вони є збитковими, або є величезні заборгованості, накопичуються. Та сама ситуація є з водою. Там сам процес встановлення тарифу, він досить тривалий. І в попередні роки ситуація виглядала так, що газ іноді мінявся заднім числом, а тариф новий не можна було встановити ще 2 місяці або й 3 місяці після того, як з'явився новий газ. Тому виникала часто ситуація, коли, ну, тариф на тепло не покривав навіть вартості газу, який в ньому включений. Mm-hmm. І тому появлялися ці величезні заборгованості, і тому воно так як хвіст тягнеться за нами. Так, пане Святославе, коротко, я по енергоефективних містах, все ж таки, це важлива річ, який кожен з нас може себе убезпечувати теплом, це енергоефективність кожної оселі. І на цьому зараз наголошує також і президент, і прем'єр-міністр, що ми з наступного року запускаємо якусь нову програму. Тут питання в тому, що з наступного року ж це треба було робити цього літа, але менше з тим, на якому етапі в нас загалом енергоефективність по країні, і що, чим саме, якими програмами може скористатися українці, або що треба робити от зараз, щоб ми, або влітку вже, щоб ми не залежали так від тої кількості газу, щоб споживання цих ресурсів було меншим. На якому ми етапі по енергоефективності? Ще за Яценюка починали ці програми і... Що ми змогли? Сьогодні відбувається засідання Кабінету міністрів, на котрому розглядається просто десяток різних документів, нарешті. Це і сама програма, план дій в сфері енергоефективності на 2021-2030 рік. Тобто вже 2021 рік залишився, ну, закінчився, ми тільки план приймаємо. Тобто ми 2021 рік просто в тому сенсі ми його просто пропустили. Але він якось є там визначений, принаймні, наступні роки. Ті документи, буквально, як зараз, відкрив сайт, там переглядав. Я не бачив ще, що там в деталях прийнято. Є декілька документів. Там і розглядалося сьогодні декілька проєктів законів про спрощення процесу термореновації житлового фонду. Я мушу вникнути в ці деталі, я поки не можу їх обговорювати, бо я їх просто, ну, не володію, а їх там було реально десяток сьогодні. На сьогоднішній день єдиною діючою програмою, з якою міста можуть чи скористатися, це фактично є програма фонду енергоефективності, нею можуть користуватися лише ОСББ. Нагадаю, що ОСББ у нас створена лише у десь близько там 15% житлового фонду. Більшість багатоквартирних будинків не може цим скористатися. Одноповерхова індивідуальна забудова не може скористатися від слова взагалі. На одноповерхову забудову поширилася програма «Теплий дім». Теплі кредити, перепрошую, вона закінчилася у цьому році, гроші на неї закінчились десь ще на етапі червня, сама програма рамкова закінчилася у цьому році, нова не прийнята. Можливо, серед документів, які прийняті сьогодні на Кабінеті міністрів, була якась замінник, але з того, що я розумію, нової немає, і вона буде лише проектуватися, і там якось з'явиться, можливо, наступного року. Тобто, якщо у вас є багатоквартирний будинок, і ви в ньому створите ОСББ, то у вас є шанси отримати фінансування, компенсацію на 50% на діяльність, власне, на утеплення вашого будинку з фонду енергоефективності. Uh-huh. Якщо у вас немає ОСББ, то на цей момент ви не маєте шансів скористатися цим фактично єдиним діючим інструментом державної допомоги. В деяких містах є міські програми. В Києві є програма там 30/70, наприклад. В інших містах вони іноді є, але вони маленькі. Фонд енергоефективності залишається таким найбільшим джерелом доступного фінансування на заходи з енергоефективності в житловому секторі. Але знову ж таки лише для ОСББ.
Дякуємо, пане Святославе. Ну, що принаймні нагадали ситуацію, чи можуть люди скористатися, тому що це не дуже активно. От за Яценюка, як вони починались там, чи за Гройсмана ці теплі кредити і подібне, активно це промотували. І люди, хтось може скористався, потім якось воно забулося. І, ну, власне, цей період люди неактивно утеплюють свої оселі. Святослав Павлюк, виконавчий директор Асоціації енергоефективні міста України, був з нами на зв'язку.